Серед чотирьох загиблих у масштабній ДТП на Луганщині – два співробітники обласної міліції. Аварія сталася напередодні ввечері. На перехресті доріг Слов'яно-Сербськ-Зимогір'я зіткнулися дві автівки. В результаті один з автомобілів загорівся. Погасити його вдалося лише за 40 хвилин. За офіційним повідомленням луганської міліції, троє міліціонерів поверталися з оперативного завдання на службовій машині. Зустрічний ВАЗ неправильно виконував розворот. У результаті зіткнення загинув водій і пасажир ВАЗа та два міліціонери. Ще один у тяжкому стані у лікарні. Серед загиблих – заступник начальника управління боротьби з наркотиками обласного УМВС.